наша постійна рубрика «Батьківський чат», в якій ми обговорюємо ті теми, які зараз хвилюють батьків, та про що вони між собою переписуються на різних форумах батьківських. І от сьогодні ми вирішили підняти тему дитячої харчової алергії через те, що Міністерство охорони здоров'я вирішило трішечки змінити ось ці всі правила харчування у шкільних їдальнях, тобто випустило величезну статтю про те, що має бути, скільки готувати всього різного. Ну, але ми вирішили загалом поговорити про те, як батькам взагалі дбати про своє харчування своєї дитини, тому що мені здається, що не лише в школі, в садочках потрібно про це думати, але і вдома також. І до нас сьогодні завітала Тетяна Брегман, педіатр. Добрий ранок. Доброго дня. Отже, розкажіть, загалом, харчова алергія, вона зараз часто зустрічається в дітей? Ну, взагалі, це є проблема нашого суспільства, нашого життя, нашої буденності, 21-го століття взагалі, оскільки вона зустрічається досить часто. 20% жителів планети Земля мають цю проблему і хворіють, і мають якісь певні прояви харчової алергії. Сама харчова алергія – це є стан підвищеної чутливості до певних продуктів, які ми вживаємо. І зазвичай це є білковий продукт, це є тваринний білок, це є рослинний білок. І певні побічні реакції, які проявляються в організмі, проявляють себе таким чином, що організм якось неправильно реагує на те, що ми вживаємо. Тобто це що? Це може бути висипка? Це може бути будь-що. Ну, зазвичай звикли сприймати до уваги, що це зазвичай висипка, так. Це є свербі шкіри, це є висипання, можуть бути по всьому тілі, можуть бути неприємні відчуття. Це, що стосовно шкіри, також це може бути навіть просто вживання певного алергенного продукту, який викликає алергію, вже на початку вживання самого продукту в роті може бути набряк, свербіж, ротоглотки також. Це такий вже активний алерген. Це один з проявів цієї харчової алергії, таким чином може проявлятися. Окрім того, це може бути свербіж носа, це може бути чхання, такі певні слизисті виділення з носових ходів. Це може бути задуха, відчуття неприємного такого загальної слабості може бути запаморочення навіть, можуть бути певні розлади травлення, може бути блювота, нудота, може бути дискомфорт в вигляді навіть діареї. Тобто сама харчова алергія може проявлятися будь-як і може навіть інші захворювання сприймати як не харчову алергію насправді і трохи плутати ці поняття. Тобто, як батькам тоді на що звертати увагу, якщо от бачать, що є така річ? Тобто, треба зразу йти визначати алерген? Загалом, в принципі, продуктів основних, які викликають харчову алергію, не так багато. Тобто, першу чергу, на яких звертати увагу, це є коров'яче молоко. Білок коров'яче молока викликає найчастіше харчову алергію. Це є курячі яйця, це є горіхи. Волоські горіхи, арахіс, мигдаль, кешю, наприклад. Це можуть бути морепродукти і риба, зокрема. Це може бути соя і це може бути, зазвичай, найчастіше в цю групу входить продукти злакові, а власне пшениця викликає харчову алергію найчастіше. Тобто 90% усіх алергій харчових становлять ці основні продукти. До речі, ми маємо підтвердження, тобто ми провели такі от скріни, зробили із переписок батьків в одному із батьківських чатів, і хотіли б вам показати зараз, що там от спілкується про те, що все-таки також велика проблема в тих батьків, в яких діти мають проблему із вживанням лактози або ж глютену. От, кажуть, що безглютеновий хліб, наприклад, так, він взагалі дуже дорогий. Взагалі безглютенові продукти досить дорогі, так, але на рахунок того, чи змінювати харчування в шкільних їдальнях чи в садочках індивідуально під одну дитину, важко про це говорити загалом на всю країну також так. Тому що на рахунок харчування цих дітей, які мають проблеми з алергією чи з непереносимістю глютену чи лактози, вони в першу чергу мають починати школу харчування і навчатися правильно їсти, правильно вибирати продукти ще вдома. Тобто, якщо вони мають певний діагноз, вже поставлений лікарем, вони це контролюють вже починаючи з домашніх умов і далі продовжують відслідковувати певні продукти, які вони будуть вживати вже надалі, і дитину треба постійно навчати
Тобто не сам хліб, на самому хлібі не можна ставити певну якусь галочку, що от нема хліба в школі без глютену. Насправді, просто дитина може тоді без хліба їсти, так? Так, якщо... є багато продуктів, які не містять глютену. І цього буде достатньо для того, щоб дитина нормально розвивалася. А як взагалі, чому проявляється ось така алергія? Це з народження може бути таке генетичне? Взагалі, перші прояви харчової алергії можуть бути ще в новонароджених дітей, власне, тих, що знаходяться на грудному вигодовуванні під час вживання мамою, яка годує грудьми, певних продуктів, які можуть провокувати розвиток харчової алергії, власне, тих, що я перераховувала раніше. Зазвичай це може бути, власне, великий прийом молочних продуктів, і дитина може мати прояви вже в дитинстві, в новонародженому періоді. Також горіхів, і також морепродуктів або риби, які мами хочуть, тому що під час вагітності зменшували кількість цих продуктів, під час вигодовування також обмежують себе, і тому часом вони зриваються, так грубо кажучи, і починають їсти те, що зазвичай заборонено їм. Зараз, до речі, стосовно ось годування мам, так, годуючі мами, так, які мають молоко, вони зараз є такий рух, що все-таки не потрібно цієї дієти. Так, як ви можете? Зазвичай строгої дієти не потрібно, але обмежити певні продукти, тому що якщо дитина реагує на них, якщо вона, чи це висипання, чи це алергічні прояви харчової алергії у вигляді колік, зригувань надмірних, попрілости, які також відносяться до харчових алергій, про це вони можуть не знати, вживати в продукти, які викликають алергію, але думають, що це зовсім інші симптоми інших захворювань. Насправді, коригуючи харчування, обмежуючи, не забираючи повністю, а обмежуючи кількість продуктів, тоді вони можуть покращити стан дитини. Таким чином. Стосовно харчування от в їдальнях, як в садочках, так і в школах, як ви вважаєте, чи можна там от продавати таку шкідливу їжу, там різні вафлі, солодощі? Загалом не продавати чи продавати, це не можу вирішувати, наприклад, я чи на цьому наголошувати, але питання навчання дітей правильного харчування має все одно вирішуватись, мені здається, вдома. Батьки мають навчити дитину правильно обирати продукти ті, які вони би мали би їсти. Ясно, що забороняти повністю ми не можемо нічого, тому що якщо однокласник їсть, а я не буду дивитися, що це він робить. Тобто пробувати можна, просто давати якісь певні навчання ще вдома це ці виконувати. Тобто якщо трішки, десь час від часу, то можна якусь шкідливу їжу з'їсти. Ну, що кажеш, що таке шкідлива їжа? Так, навчити дитину правильно харчуватися в будь-якому випадку необхідно вдома. А за скільки часу от може виробитися ця алергія, якщо, наприклад, проявитися? Проявитися, так. Ця алергія може проявитися як одразу після вживання продукту, який містить алерген, так і від кількох годин, і навіть наступного дня може. Тобто відтермінуватися до негайного типу і відтермінуватися трошки пізніше проявитися. Також дуже індивідуально і важко сказати, показати, як швидко вона проявиться, тому що кожен організм по-своєму реагує. А якщо, от, наприклад, зараз дуже багато таких моментів дитяче харчування штучне, і дуже багато, так, дітки можуть теж мати алергії, маю на увазі, от, замінники материнського молока. В випадку тому, якщо вони мають білок, алергію на білок коров'ячого молока, це буде в будь-якому випадку в них проявлятися харчова алергія. Чи це би мама пила молоко і годувала грудьми, чи це би вони тоді суміші, тоді для них підбирається просто лікувальна суміш і використовується для того, що їм, так, це різні будуть види сумішей, молочних, власне, сумішей підбирається для конкретної дитини. А якщо дитина вже от виросла, і чим можна замінити тоді молоко, молочні продукти? Чи це на кисломолочні не впливає, тобто алергія не виробляється? З часом, здебільшого, у більшості людей, дітей також, зникає, так можна так сказати, зникає алергія на сам білок, або непереносимість білка коров'ячого молока, і зменшується така чутливість до нього, і абсолютно нормально люди вживають коров'яче молоко і нормально на нього реагують. Але є певні продукти, наприклад, як арахіс там, чи морепродукти, до яких зменшити алергію або зовсім її, щоб її не було в майбутньому, неможливо. Тобто, якщо вже є алергія, і вона буде серйозна, бо зазвичай арахіс і морепродукти дають дуже страшні алергії. Можна навіть задихнутися. Так. Може бути анафілактичний шок, тобто може бути втрата свідомості, може бути різке падіння тиску, може бути навіть до летального випадку. Тобто якщо з'їсти багато. Навіть не багато. Навіть трішки. Достатньо може бути. Були випадки, коли арахіс міг бути на одній тарілці з продуктом, який не є алергеном,
І таким чином можна мати також прояви алергії. Ну, у мене ще одна така статистика. У нас загалом в Україні на минулий рік проживає 7 мільйонів 615 тисяч дітей віком до 17 років, і з них 13% мають ожиріння. Це теж, мабуть, така проблема у зв'язку з тим, що зараз... Це проблема не тільки українців, проблема взагалі дітей всього світу. Всього світу, так. Це пов'язано з, напевно, з легким доступом до їжі як такої. Тому що коли є певний режим харчування, коли дитина їсть, ну, згрубше кажучи, по годинах, коли вона знає, що має бути сніданок, обід і вечеря, що це є певний контроль надходження продуктів харчування до організму, так згрубше кажучи, але режим має бути. Тобто не може дитина постійно, неконтрольовано їсти, вживати певні продукти, чи це будуть легко засвоєні вуглеводи, чи це будуть газовані напої, солодкі, власне, тому що вони також провокують ожиріння. Плюс малорухливий спосіб життя, яка є також великою проблемою. Не тільки самі продукти провокують ожиріння, а те, що діти мало рухаються, в принципі, вони зазвичай вчаться багато, а фізичними, якимось активними рухливими способом не живуть. Тому що сьогоднішнє суспільство вимагає трошки інакшого типу і режиму життя, власне, людей. І діти вчаться, діти або бавляться за гаджетами, за комп'ютерами, або, власне, такий малорухливий спосіб життя ведуть, заїдаючи це, запиваючи це, і фактично це призводить до того ожиріння. А як батькам зрозуміти, що в їхньої дитини проблема з вагою? Тому що от, коли дитинка ще маленька, то всі кажуть, це так мило, така пухленька, гарні щічки. В будь-якому випадку, до року щомісяця зважування і вимірювання росту відбувається. Після року і дітей шкільного віку проходять медичні огляди. Там є норма, так? Там є, ну, умовно кажучи, норма не є кожного віку, є норма індивідуальної людини, тому що якщо є батьки високі, дитина висока, то вона не може бути там занадто худою. Тобто це є індивідуальні норми, це індекси маси тіла, які визначають, власне, правильний, гармонійний розвиток дитини. Тому індивідуально батькам розповідати про те, що ось ваша дитина має зараз надлишок ваги, тому що от ми зараз можемо це індивідуально конкретно до кожної дитини приступати і це відраховувати, і це розповідати батькам. Тобто які ще загальні рекомендації стосовно харчування ви можете дати? Які продукти є такими корисними? Взагалі дотримуватися режиму харчування, дотримуватись режиму активності, тому що фізична активність має бути в будь-якому випадку. І якщо й турбують якісь алергічні прояви харчової алергії вперше, чи це повторно, в будь-якому випадку звернутися до лікаря, щоб відкоригувати цей момент. І навіть поняття щоденного харчування, які також можна в якому вказувати, що з'їли, в якій кількості, в котрій годині, допоможе визначити тактику далі, допомоги, як поводитись так і мамі, і лікарю відповідно також. На що ж, я вам дуже дякую тоді дякую за те, що також роз'яснили батькам стосовно харчування їхніх дітей. Тобто не бійтеся. Все-таки, що ваша дитина піде в їдальню і там з'їсть щось не те, виховуйте її з дому. Правильно. Показуєте, що це можна правильний їсти. Приклад батьків буде також правильне запорука. Виховання дітей.